Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. У Кирилівці зараз просто така екологічна катастрофа, можна сказати, тому що там просто нашестя медуз. Лише розпочався оксамитовий сезон, а просто медузи заполонили все узбережжя. Відпочивальники скаржаться, що Азовське узбережжя перетворилося на кисіль. Ось це відео опублікували в одній із фейсбук-спільнот. Давайте зараз переглянемо. Автор підписав його, що його зняли на Федотовій косі 3 вересня. Море медуз. Так, подивіться, море. Це не камінці, це реально медузи. Це просто жесть. Діляться відеоматеріалами і інші відпочивальники. А яка ж ситуація на узбережжі зараз, а головне, в чому проблеми з морськими істотами, які повернулися навіть в такий оксамитовий сезон, коли вже не так спекотно, в принципі. Дивно, про це все сьогодні будемо говорити. І з нами на зв'язку відпочивальниця з Кирилівки Анастасія Шевченко, а також завідувач лабораторії Інституту рибного господарства та екології моря Гіра Гетьманенко. Добрий день, дівчата. Настя, ну що ж, одразу до вас запитання. Покажи нам, будь ласка, море. Чи дійсно вода там зараз кишить медузами? Насправді зранку медуз набагато менше, ніж ввечері. Не знаю, з чим саме це зв'язано, але якщо зрівнювати те, що було вчора ввечері і сьогодні зранку, то в принципі зараз в морі можна купатися. Але якщо хочеться купатися, бажано це зробити вранці, бо до вечора, я думаю, їх знову стане набагато більше. Ну, може, вони сплять ще, знаєте, прокидаються вже ближче до обіду і підпливають поспілкуватися з вами. Так, а вчора взагалі було багато, так? Не можна було купатися? Так, так. Сама ситуація зранку, ми були зранку, їх майже не було, тобто люди навіть купалися, і зараз, я не знаю, що видно, теж люди купаються, але ввечері їх настільки багато, що навіть між ними немає вільного місця. Так, ну, одразу можемо запитати у спеціаліста. Пані Віро, поясніть, будь ласка, що взагалі відбувається в Азовському морі? Чому повернулися медузи навіть зараз в оксамитовий сезон? Доброго дня всім. Ці істоти будуть, поки солоність в Азовському морі висока, вони будуть існувати в водоймі. І їх продовження життєве дуже довге. Ну, порядку до одного року. І оце, як ви кажете, оксамитовий сезон, ну, ніскільки на них не може повлияти на їх состояние. Прийде зима, похолодає. Оце може бути причиною для того, щоб вони зникли. І то я не дуже впевнена в тому, що вони зовсім зникнуть. Вони, мабуть, зникнуть туди ближче до югу, там перезимують, і як тільки потеплішає, вони зразу почнуть розпродовжуватися. Пані Віро, слухайте, але ж клімат змінюється, глобальне потепління або просто глобальні зміни. Це якось впливає на кількість медуз? Ні. Основна причина їх появи в Азовському морі – це велика солоність. Поки солоність буде у цій межі, в якій вона є, вони завжди будуть тут. Ну, тобто це не завжди, так? Солоність, ми ж не приберемо її з моря. Ну, що нам робити? Розбавляти його? Солоність будуть медузи. Ну, море ж завжди було солоним, і не було такої кількості медуз. Ну, як таке може бути? Різні засоби строїть. Ну, такі сітки, відгорожують якусь територію, і там відпочивальники купаються дуже спокійно, відносно. Але це треба робити. Інакше тільки це залежить від погодних умов. Якщо сильний вітер, вони відходять на глибину. Якщо вітер притихає, вони підходять ближче до узбережжя, бо їм треба чим-то харчуватися, і вони біля берега це спокійно собі знаходять їжу. От я бачу зараз, до речі, у Насті за спиною вітряно, тому що волосся розвивається гарно, то може саме тому Настю зараз їх і немає, так? Можливо, це з цим пов'язано. Так, вони відійшли більш на глибину. Їм теж не хочеться, щоб їх там терло.
опісок. Тому вони теж створіння не такі вже глупі. Так, так, зрозуміло. Слухайте, перспективи якісь не дуже такі приємні відкриваються перед нами, але все ж таки зрозуміло, чому таке нашестя медуз ми можемо спостерігати зараз в Азовському морі. Дякуємо вам велике. Я зрозуміла, просто Нептун, знаєте, можливо, він закохався і трішки пересолив море. Дякуємо вам. З нами на зв'язку були відпочивальниця з Кирилівки Анастасія Шевченко, а також завідувач лабораторії Інституту рибного господарства та екології моря Віра Гетманенко.